Лише за останній тиждень у регіоні інфікувалося 7015 осіб. Станом на 1 грудня загальна кількість хворих з початку пандемії в Україні становила 45838 осіб. Тепер 52853. Зазначу, коронавірус нікого не жаліє. Щоденно позитивний ПЛР-тест виявляють у лікарів, яких у медзакладах Одеси не вистачає. За цю добу COVID-19 забрав життя 17 жителів регіону. 681 особа в Одеській області померла від ускладнень, спричинених COVID-19. Також 700 людей змогли побороти недугу. Це підтвердили результати повторного ПЛР-тестування. Очільник МОЗ провів телефонну розмову з тимчасовою повіреною у справах США в Україні. Міністр звернувся до Крістіни Квін з проханням розглянути нашу країну як потенційного кандидата на отримання вакцин проти коронавірусу для тестування. Пані Крістіна Квін замерила мене, що проведе відповідні консультації, перемовини з урядом Сполучених Штатів Америки, щоб ми якомога швидше дійсно отримали вакцину. Чому я вважаю, що Україна заслуговує, в тому числі, на відміну від інших країн, тому що для нас, країни, яка знаходиться в умовах російської агресії на сході України, це все є такі особливі умови, і ми наполягаємо на тому, що Україна в даному випадку повинна бути пріоритетом. Зазначу, МОЗ вже має графіки на отримання щеплення. Першими вакцинуються професійні групи ризику – медичні працівники, освітяни та правоохоронці.